святковий день 24 серпня. Так хочеться усмішок і пісень. Це наша мати, Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Шановні харків'яни та гості міста, запрошуємо вас покласти квіти до монументу незалежності України. Дорогі українці, дорогі харків'яни, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Нехай Господь Бог боронить наше військо, нашу державу і наш народ. Немає великої різниці, хто ми за фахом. Ми всі українці, ми живемо в нашій державі. І сьогодні велике свято, її день народження, її день незалежності. Це свято державне і наше, кожного в кожній сім'ї. Нехай вона буде щаслива, наша Україна, а ми прикладемо всі зусилля для цього. Харків'яни, зі святом, будуємо кращу державу. Сьогодні складено ще одну славетну сторінку національного українського літопису. І це великий день, день піднесення, день звитяги, день розуміння того, що ми є вже вільна, демократична європейська нація. Ми відбулися як держава, ми відбулися як нація. Це найголовніше, і попереду ми маємо робити все, аби прийдешні покоління українців відчули нашу турботу, наше бачення про те, що майбутнє України має бути світлим, мирним і пануватиме добробут. Слава Україні! Героям слава!